які є в спортивній галузі, в туристичній галузі, яка нерозривно пов'язана з краєзнавчою. І мені тут би хотілося би, користуючись нагодою, теж колеги, які очолює профільну комісію, більш тісної співпраці, тому що даний форум, який сьогодні оголошений, він стосується напряму молодіжної політики держави. І та молодіжна програма, яка була затверджена на 2022-2026 роки, власна програма розвитку закладів позашкільної освіти, спортивного та фізкультурно-здоровчого спрямування. Вона, звісно, відкриває, розкриває, ставить завдання, показує можливості, які стоять щодо розвитку позашкілля. Але я сьогодні, готуючись до сьогоднішньої зустрічі, для себе зауважила, що в даній програмі заакцентовано більше уваги на спортивно-фізкультурно-здоровче спрямування, але ж підвідомчі заклади комунальної області, їх 5, які займаються позашкіллям, серед яких не лише спортивного спрямування, я не применшую значення спорту, фізкультури, але я хочу підкреслити важливість національно-патріотичного виховання. Наші прекрасні комунальні заклади, які здійснюють підготовку виховання естетичного, духовного розвитку дітей. І тому в цій програмі, мені видається, ми як депутати повинні внести певні коригування.